свого опонента соціалізму нонконформізм справді відбивав ментальні, духовні і світоглядні орієнтації українського суспільства, намагався відтворити цілісний образ української національної культури, відповідно відстоював пріоритети української мови і право на національну історію. По-друге, це специфічне явище, яке розвивалося на теренах Радянського Союзу в тоталітарний та посттоталітарний період. І його цінності, вони були чужі суспільству Заходу з його системою демократичних свобод та орієнтацією і можливостями таких радикальних експериментів в мистецтві. В принципі, звичайному західному обивателю було абсолютно незрозуміло, як можна переслідувати українську інтелігенцію за бажання говорити українською мовою або вивчати національну історію. Третій важливий факт – це географія нонконформізму, яка включає такі центри, як Київ, Львів, Одеса, Харків, Ужгород. А також в контексті нонконформізму ми можемо говорити про Полтаву, Івано-Франківськ, Луцьк, Суми. І широка географія, по-перше, свідчить про масштаби самого явища, по-друге, про наявність локальних шкіл з їх етнокультурними особливостями, про які ми сьогодні будемо з вами говорити. Ще один важливий момент – це не так давно відкриті спецхрани Національного художнього музею України. До речі, ця виставка ще триває, ви можете її передивитися. Примусило мене засумніватися в класичній періодизації нонконформізму, адже до сьогодні прийнято було вважати його початком період відлиги кінця 50-х, початку 60-х років. Так от, переглянуті твори спецхрану відкрили для мене феномен репресованого мистецтва 1930-х років, мистецтва забороненого до експонування, і саме з цього періоду ми будемо починати з вами нове літочислення нонконформізму. І отже, сьогодні ми з вами представимо нонконформізм концептуально з точки зору національних основ формотворчості, адже саме митцями нонконформістами шістдесятниками було вкотре поставлено питання, а що є власне українським і що таке національна ідентичність в цілому. Тому нам сьогодні важливо не просто синтезувати здобутки цього явища, але й поговорити про те, в чому ж полягала національна специфіка митців кількох поколінь, про які ми сьогодні з вами будемо говорити. І для початку я вам пропоную зануритися в історію самого терміну нонконформізм і поговорити про те, звідки ж він взявся в українському мистецтві. Ну, насправді, вперше я його зустріла в антології нової української поезії «60 поетів 60-х років», яка була видана в Нью-Йорку в 1967 році. І її автор-упорядник, він наголошував на такому досить кон'юнктурному характері цього терміну, що, мовляв, він застосовується для того, щоб презентувати себе на Заході і бути зрозумілим західному глядачеві. Разом з тим він писав, що в Україні вже є митці, які творять національно забарвлене мистецтво. І, отже, про них ми можемо говорити як про окрему групу митців і, відповідно, про нонконформізм, як про окремий напрямок. Значить, в мистецтвознавчому контексті лексема нонконформізм розглядає такий словник московської концептуальної школи, який називає нонконформізм умовною назвою художніх течій, які не вкладалися в формат офіційного радянського мистецтва та існували в рамках андеграунду в 60-80-ті роки. Ну, тут насправді я не згодна з кількома речами. По-перше, з рамками андеграунду, по-друге, щоб нонконформізм звужувати до андеграунду, оскільки нонконформізм – це поняття набагато ширше, його можна розширити такими поняттями, як шістдесятництво, як дисидентство, як андеграунд, оскільки андеграунд – це повне підпілля, коли митець перестає функціонувати в системі соціуму, відповідно, в мистецькій системі. Шістдесятники – це покоління митців, як виразників ідеї цієї незгоди. Да? І, відповідно, дисиденти – люди, які постраждали внаслідок незгоди. Отже, адаптуючи це поняття нонконформізм до українського мистецького контексту, ми можемо сказати, що
український мистецький нонконформізм – це незгода з загальноприйнятою формою художнього мислення, намір здавати стандарти її стереотипного догматизму і замість цієї безособової форми дати індивідуальну, національну і тим самим діалектично змістовну. Десь приблизно вже з 80-х років термін нонконформізм починають використовувати активно на Заході. Це західні радіонологи, митці третьої хвилі еміграції і, відповідно, журналісти, оскільки там починають з 80-х років відбуватися дуже багато бієнали російського і радянського мистецтва. В той самий період цей термін входить в ужиток польської школи мистецтвознавства і нонконформістським починають називати такий культурно-мистецький і соціополітичний рух «Солідарність», який розвертається на території Польщі. В той самий час нонконформістським називають вже мистецтво незалежне Москви і Ленінграду, а от в Україні до цього терміну ставляться з такою більшою обережністю, вбачаючи в ньому якийсь такий особливий, ну, незрозумілий радикалізм. Зараз ми з вами трошки поговоримо про 20-30 роки, для того, щоб ви зрозуміли, що, власне, відбувалося в 60-ті. Значить, приблизно з 1926 року починається етап такого присмирення руху за нову українську культуру. І, значить, художні концепції, створені, значить, митцями 20-х років, вони пішли в розріз із цілями сталінської політики розбудови соціалістичної, тобто проросійської культури. Відповідно, вони були визнані як буржуазно-націоналістичні і осіли, ну, заборонені, відповідно, і осіли в глибинні пласти національної історії, вийшовши на поверхню тільки після смерті Сталіна, десь в 53-му році, рефлексуючи і збагачуючи українське мистецтво аж до нульових. По суті, ми можемо говорити, що фундамент українського мистецького нонконформізму формується вже в 30-ті роки. Значить, після 1932 року в панорамі українського мистецтва паралельно з'являється метод соціалістичного реалізму, і митці, які будували модерну сучасну націю, змушені були підлаштовуватися під систему. Відповідно, масовий терор 1930-х років, сталінський і Голодомор, вони, по суті, стерилізували прояви національного в культурі і мистецтві, яке почало радянізовуватися і перетворюватися на такий пролетарського, по суті, сурогатний продукт. Особливо в цих умовах постраждала українська нація і українська інтелігенція, більша частина якої була знищена за звинуваченням у буржуазному націоналізмі. По суті, так виникає феномен репресованого мистецтва 1930-х років, мистецтва забороненого до експонування і закритого у спецхрани під грифом «секретно». Деякі з цих робіт справді є гострокритичні. Вони звертаються до актуальних подій того часу, як Голодомор, колективізація, розкуркулення. Але дивлячись на переважну більшість цих робіт, дуже, ну, тяжко сказати з першого разу, що примусило радянську владу засумніватися благонадійності творчого висловлення митців, яких ви зараз бачите на екрані. Адже тут присутня і обов'язково робітничо-селянська тематика, і зображення, значить, заводів і шахт. І, в принципі, все це відповідало цілям, значить, сталінської, ну, політики індустріалізації, це вже Закарпаття, 30-х років. Але якщо ви, можна назад трохи повертати, але якщо ви уважніше подивитеся до цих робіт, то ви побачите, наскільки сакралізованою постає тема праці робітників і селян, наскільки образи жінок з немовлятами в руках подібні до образу, до іконографічного образу Богоматері з немовлям. Оця от робота. Тут митці звертають, тут безумовно присутні і ремінісценції монументальної школи Михайла Бойчука з його композиційними прийомами Ренесансу, площинністю, значить, народного мистецтва, колірними прийомами іконопису.
І до певної міри можна сказати, що ці роботи передбачали появу суворого стилю в українському мистецтві 1950-х років. По суті, всі ці художники, які ви бачите на екрані, вони були розстріляні. Всі ці твори, відповідно, були відправлені в спецхрани, визнані українським буржуазним націоналізмом. А митці поповнили, по суті, списки абсолютно невідомих імен, які ми повертаємо в культуру от тільки сьогодні. Зараз ми з вами поговоримо трошки про митців, яким вдалося вижити в цей страшний період, і які пронесли цінності епохи 20-х, включно до 60-х, а дехто до 70-х і 80-х років. Цих митців примусили надовго замовкнути в 30-ті роки. І, по суті, єдиною такою безпечною нішою це була викладацька робота в художніх вузах, технікумах і училищах. І вони вчили не скільки якби, студентів фахово зображувати реальність, скільки розширювали горизонти художньої думки, оскільки самі пройшли європейські школи і були з європейським мистецтвом на ти. Ну, також зараз я скажу і про регіони самі. Значить, важливою були дві, на розвиток мистецтва в цей час впливають дві геополітичні складові. Це Західна Україна і, по суті, Радянська Україна, які тільки в 39-му році об'єдналися в єдину державу УРСР. По суті, зараз до цього це були дві абсолютно розокремлені території. Галичина і Закарпаття, вони були тісно пов'язані з європейським мистецтвом, значить, були відкриті до європейських інновацій. Разом з тим, це була територія, яка розвивалася в своєму патріархальному соціокультурному кліматі, консервуючи свої такі етнонаціональні традиції. Якщо говорити про закарпатську школу, то вона розвивалася на засадах реалістичного живопису. Разом з тим, особливістю закарпатської школи було віднайдення такого своєрідного світлокольорного, як я би це назвала, еталону. Це поєднання синього і фіолетового кольорів, а також от така географія регіону і різновисотні такі ландшафти, які надавали особливої своєрідності творам закарпатських художників. Ну, треба сказати, що тут намагалися вже в 40-ві роки, по суті, радянізувати здобутки закарпатської школи. Це вже Львів, це трошки назад. Закарпатської школи Адальберт Ерделі, патріарх закарпатської школи, на базі Ужгородського художнього училища навіть хотів створити таку повноцінну академію з різними художніми напрямами. Але приїхали чиновники від культури, заборонили це зробити. Ну і, по суті, навіть хотіли перетворити це училище на такий технікум, який би випускав фахівців, які б виготовляли просто таку сувенірну продукцію. Але закарпатській школі вдалося вистояти і зберегти таку свою характерну самобутність.